Першовереснева казка. Зворушлива зустріч відбулася сьогодні в ліцеї Логос. Тут зустрілися дві Ганни – вчителька та її учениця. Вперше вони побачились у 1996 році, коли Ганна Логвіненко, яка нині працює у головному управлінні ДСНС в Запорізькій області, прийшла до школи. А Ганна Колпакова стала вчителькою своєму найпершому класі в Запорізькій школі номер 73. Сьогодні 25 років тому, як я пішла в школу, і 25 років тому, як моя перша вчителька взяла наш клас до школи. Для мене і для неї це велика дата, тому що вона для мене перша, а ми перші для неї. Впродовж двох останніх років Ганна Логвіненко шукала свою першу вчительку, аби подякувати їй за навчання. Але та змінила місце роботи. І ось нарешті пошуки увінчались успіхом. Це був такий сюрприз, чесно кажучи, взагалі. Якщо не чекала, цього не чекала. Побачити свою першу ученицю на 26-му році роботи. По-перше, сьогодні перший день осені, це раз. По-друге, сьогодні початок навчального року, це свято, свято День знань. Я сьогодні йду до школи 26-й раз до своїх учнів і хочу привітати всіх із початком навчального року.